Я, по-перше, як почалась війна, почну з того, що я весь час ходила на Майдан. Ось всі віччі, які були. І я коли знала, що наші вже ці хлопці сотні пішли на фронт, то в нас ще не було такого руху волонтерського. Вперше, от я чого для себе вирішила, і за наших волинських мам. От показали репортаж по телебаченню, як сини пішли на фронт, а не було ні вони ж в тапочках, в чому були літом, тому і пішли. Не було ні бронежилетів, ні касок. І наші волинські мами, діти, яких пішли сини на фронт, волинські, поїхали в Польщу за касками і за броніками. Ну, оскільки їх заборонено перевозити, оця картина, коли йдуть мами в шльомах і в жилетах через кордон, щоб дітям свої, вона мене сильно вразила. І я думаю, в мене ж теж син. Все може бути, 40 років могли забрати. Ну, поки що так, він вдома. Я розпочала з того, що я цілу зиму в'язала рукавички без пальців. Ну, щоб було стріляти, це до квітня місяця десь. От. А потім я теж по Фейсбуку побачила, наша волинянка в госпіталі, вони розкроють тканину на труси. А в мене військовий госпіталь недалеко біля мене там. От, і я на наступну неділю набрала тканину, почистила свої шафи і побігла до них. І так почалося. Шию, наприклад, і зайчики всякі, і там сонечка, і квіточки, і розочки. Ну, вони як вдягають, ну це ж серйозні люди, і от вони повдягають оці свої там десь вечором, і один з одного потішаються. Що смішне, може воно не смішне, от, но була така фотографія, і хлопці розказували, літом дуже гаряче. І от вони носять як шорти наші вироби. От стоїть воїн в касці, в бронежилеті, в берцях і в наших цих з автоматом. Чи з чимось там своїм зброєю. От. Ну, воно так смішно трошки хоч. Як кажучи, смішно і сумно. Тому що, ну, так війна застала, що дійсно, я пам'ятаю, я в Фейсбуку побачила фотографію одну, коли стоїть наш воїн в такому радянському кашці, каска радянська, яку там зараз теперішня пуля, як папірець проб'є, без бронежилета там, і в тапочках таких шльопанцях. І вони цим зупинили росіян, по суті справи, в такому. Починали. А зараз вже ми менше навіть чуть-чуть шиємо, тому що вже і одяг їм шиють нормальний, і взуття, і білизна вже така флісова, хороша, і носки все. Трошки переоцінила, от в зв'язку з цими з війною багато чого переоцінилося. Раніше була більш так, ну як інтернаціоналістично, чи як зараз я от дуже така, ну, якась за Україну дуже. Мені, щоб все було тут. Раніше якось ми, ну, щоб всіх з Росією, зараз от Росія ворог для мене. От. І раніше, якби так сказали, то, мабуть, би не повірила. Зараз от, не до людей, а от ворог і все. Тому що я бачила в госпіталі, які хлопці, без ніг, без рук, симпатичні. От. Дуже вражається. Так що Росія зробила велику дуже помилку, що вона так зробила. Вона втратила багато для себе.